Професійна мікрофонна стійка безпеки MSF-10C – це стійка типу журавель, з телескопічною рукою створена на базі MSF-10. Цінується за високу надійність, приваблива ззовні, обладнана надійною функціональною системою фіксації пуш, встановлену як в центральному блоці, так і в місці кріплення телескопічної частини руки. Дана конструкція системи фіксації виготовлена з блискучого цинкового сплаву. Вона надійна, проста і зручна в користуванні. Також є додаткова сейф-функція – Addition Safe Knob. Центральний блок фіксації, підставка та всі неметалеві частини виготовлені з нейлону, що забезпечує тривалий термін служби стійки. Розмір 140 на 8 на 8 см. Висота від 87 до 160 см. Довжина плеча від 38 до 78 см. Вага 2,4 кг.